Що ж, друзі, ми продовжуємо проєкт «Дніпро вечірній». Далі на вас чекає інтерв'ю сам на сам з людиною, який є чим поділитися з українцями. Сьогодні ми запросили Миколу Каблуко, засновника та арт-директора компанії «Експолайт» та «Каблука Light & Digital Sculpture». Вітаю вас. Добрий день. Надзвичайно раді вас бачити. Дякуємо, що ви погодилися поспілкуватися сьогодні на цю, безперечно, надзвичайно важливу тему. Дякую за запрошення. Окрім того, що ви засновник бізнесу, пане Миколо, чи вважаєте ви себе художником, митцем в загальному розумінні цього поняття? Як ви себе ідентифікуєте? Ну, дійсно, я якби технічно, дійсно, бізнесмен і засновник компанії, але ще там років 5-7 тому я змінив статус в Instagram на артист з бізнесмена, тому що я більше все ж таки себе відчуваю саме митцем, і мені, очолюючи компанію, дійсно значно важливіше саме творчий аспект роботи, і це те, що мене мотивує і є там головним фокусом в роботі. Скажіть, будь ласка, в дитинстві, в юнацтві, про що ви мріяли? Чи уявляли ви себе митцем, людиною, яка буде займатися творчістю у дорослому житті? Усвідомлено не відчував. Тобто, звичайно, коли я зараз там згадую там якісь свої там враження, думки в дитинстві, напевно, якісь були задатки, але я, скоріш, себе сприймав математиком, програмістом, і завершивши школу там золотою медаллю, я пішов на прикладну математику. Тобто, це зовсім не в якийсь там художній напрямок. Тобто був за першою освітою програмістом, математиком. От. А якби це як друга збалансована сторона, саме творчий аспект, який все ж таки, напевно, більш важливим для мене був. І одразу по завершенню університету я в такий незрозумілий тоді толком ані для мене, ані взагалі тоді це не було, скажімо, таким типовим бізнесом, вирішив почати от компанію, яка займатиметься архітектурним світлом. Чому саме світло? Чому ви обрали саме цей напрямок? Це надзвичайно красиво, це надзвичайно гарно. Про це ми поговоримо трохи пізніше, про ваш останній проєкт, який був присвячений 110-й річниці, в тому числі і заснуванню художнього музею у Дніпрі. Однак, чому ви обрали саме цей напрямок? Ну, на перший погляд, це якби випадково. Хоча, напевно, нічого немає випадкового. Мене точно так же вразило світло. Привідом було побачити під час моєї першої подорожі в Польщу, скажімо, такої потужної архітектури костелів, якихось палаців, які підсвітлені. І архітектура, яку я бачив вдень, яка теж вражала, ввечері, будучи підсвітленою, я відчув, що це просто на порядок ще більш потужні враження. І якби це наштовхнуло мене на от бажання робити те ж саме в Україні, так же світлом доносити більш емоційно архітектурні об'єкти. А в дитинстві я теж, згадуючи свої думки, спостерігав, як той же самий простір, там, двір мій, чи там у бабусі в селі, чи в місті, наскільки я так аналізував свої враження, наскільки те ж саме місце від освітлення в іншу пору доби, коли чи сутінки, чи настає вечір, той же самий простір сприймається зовсім з різним емоційним наповненням, об'ємом. І я любив спостерігати за там заходами сонця, якимось ефектами під час там грози, після дощу, і надихатися цим. Що дозволяє відчути світло? Ви займаєтесь такими масштабними проєктами, ви підсвічуєте архітектурні споруди. Однак, погодьтесь, наразі світло стало популярним і в інтер'єрах. Чого раніше просто українці не знали, чи значна частина навіть не уявляла, що можна так змінювати інтер'єр за допомогою світла. На вашу думку, чому ось цей напрямок став популярним лише нещодавно? Ну, взагалі кажучи, професія, якою я вже займаюся 24 роки майже, називається Architecture Lighting Design, і вона в міжнародному колі існує з кінця 70-х років, і її вже академічно вчать в вузах британських, американських, багатьох європейських країнах, от там з кінця там 70-х, початку 80-х. Тобто це професія не така вже й нова.
Я вже цю професію якраз представляю Україну в Міжнародній асоціації світлового дизайну вже от більше 20 років. І якби в якомусь сенсі популяризую це відношення, розуміння важливості світла. Це як частина архітектури. Тому це професія вже вкорініла, а світло, воно використовувалося в архітектурі і в інтер'єрах, в тому числі з давніх давен, в соборах, в храмах там Святого Петра чи Святого Павла, коли ще навіть не було електричного світла, вони так проєктувалися, щоб світло через отвір в куполі давало такий сакральний промінь, який падав кудись на алтар, і тобто архітектори минулі враховували, як працює натуральне світло, проєктуючи, знаючи, як сонце рушить протягом року і дня, і як воно повинно взаємодіяти з рельєфом, з об'ємом архітектури. Зараз просто за рахунок сучасних технологій це дійсно магічно може перетворювати один і той же простір внутрішній, будь-то ресторан чи от арт-галереї, які все більше трендів робити простори багатофункціональними, а арт-галерея перетворюється чи на івент-спейс, чи на якийсь лекторій, чи на безпосередню головну функцію, чи на якусь урочисту подію з фуршетом. І всього лиш перелаштовуючи баланс різних груп світла, цей простір створює абсолютно різне сприйняття для людей, хто в ньому знаходиться. Можна фокусувати на різних деталях, робити заповнююче світло, акцентне. Тому це дійсно дуже-дуже потужний інструмент. Коли ви працюєте зараз, у 2024-му, чи звертаєтесь ви до того досвіду майстрів минулого, які ще не мали сучасних технологій і користувалися світлом природнім? Звичайно, я з великим захопленням вивчаю досвід геніальних людей минулого і вивчаю історію, коли тільки перші театральні, ще з, скажімо, неелектричними джерелами світло, підходи були там в Британії в перших театрах, чи навіть під часи Римської імперії, як організовувалося світло. І, звичайно, дуже тісно робота моя і статус нашої команди, яка постійно перемагає в усіх головних світлових конкурсах і в Європі, і в Штатах, спілкуватися з гуру світла, з людьми, які створюють світлові сценарії для там відомих голівудських фільмів, в тому числі сам архітектурним світлом, митців, медіа-арту. Звичайно, це саме цікаво бути можливим щось черпати від них, і що саме приємно ділитися з ними. От для мене в роботі дуже приємно, важливо, я б назвав це гучним словом місія, бути зв'язаним з професійною, скажімо, спільнотою світловою і транслювати, що українці здатні створювати унікальні топові проекти. От мені приємно чути на нагородженнях, коли хтось там підходить, кажуть, о, цей хлопець з України. І кажуть, це настільки ви робите, настільки це креативно, тут так цього не вистачає. Для мене це просто як найвища оцінка якоїсь професійної діяльності, що я роблю якийсь малесенький вклад, те, що українці асоціюються з креативними людьми, здатними на якісь видатні речі. І в той же час мені приємно нести в Україну те, що я здатен позитивного, впитуючи той досвід світовий, робити унікальні речі в нашому місті, в усіх містах України, надихати людей, створювати для них ось ці лендмарки міста, які є з потужними асоціаціями, з рідним містом, тим привідом любити, пишатися містом ще більше. Це надзвичайно цінно, дійсно. Скажіть, будь ласка, які проекти, власне, ви вважаєте найуспішнішими за той час вашої активної роботи? Об'єкти, які стають символами міста, такими як, наприклад, Мінора в Дніпрі, яка своїм світлом, теплим є вже одним з там, з елементів панорами міста і дає таку стабільність. Одним з улюблених проєктів, який, на жаль, через війну ненадовго встиг включитися, це символ перетворення Дніпра, коли ми перетворили труби, бувши труби заводу Кролеліпніхта, на унікальну інсталяцію,
Дніпро Light Flowers, коли ми труби, які колись випромінювали бруд і дим, зараз вони випромінюють технологічне світло за рахунок надпотужних лазерів, які ми розробили і виготовили в Дніпрі. Вони сприймаються з усієї панорами міста і працюють як світлове шоу регулярне. І являю собою, по-перше, новий символ Дніпра, як, наприклад, Ейфелева вежа в Парижі. У кожного, майже у кожного перша асоціація при слові «Паріж» – це Ейфелева вежа підсвітлена. От мені хотілося мати якийсь дуже яскравий, причому унікальний образ, який приходить на думку, коли люди чують Дніпро. І щоб цей символ ще і змінював асоціації з Дніпром у гостей міста, що це більше не місто, минулий центр Hard Industry, а це місце творчості, високих технологій і мистецтва. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що мої особисте враження і особиста думка 100% погоджується з тим, що кажете ви, що це дійсно стає символами Дніпра. До мене колись, коли щойно був реалізований проєкт «Міноре», я був вражений просто неймовірно. Мені здавалося, що красивішого я нічого в житті взагалі до цього не бачив. І коли приїхали мої друзі з іншого міста, зі столиці, ми спеціально, я їх потягнув, кажу, сідайте до авто, ми їдемо дивитися на «Мінору». І я розповідав, що це просто ви такого ще не бачили, що це буде щось неймовірно. Ми приїжджаємо, уявляєте, і в той день мінора не підсвічувалася. Я це в мене так глибоко це сидить досі. Ось це, знаєте, нереалізоване бажання поділитися якоюсь красою. Це щось неймовірне. Я хотів спитати вас про те, яким чином у вас народжуються ось такі масштабні проєкти всередині вас, такі масштабні думки. Тому що, ну, звичайна людина просто, напевно, ніколи б не здогадалася, що можна зробити саме так, що можна підсвітити величезну будівлю, що можна підсвітити величезні труби і зробити з цього проєкт мистецький. Як це? По-перше, дуже дякую за фідбек. От те, що ви сказали, що хотілося поділитися з друзями, зі знайомими чимось, що ти щиро надихаєшся і любиш в рідному місті, оце головна мотивація для мене. Це те, на чому я фокусуюся, і що для мене є значно важливішим, ніж там якісь фінансові показники і взагалі ці цілі. Для мене це дає відчуття, що я живу недаремно. От то, навіть коли люди не знають, хто причетний до створення цього, коли я бачу захоплені очі, коли люди розповідають, для мене це самий головний результат. А стосовно того, як придумаю, ну, напевно, це є великим, скажімо, для мене це єдиний головний рецепт бути щасливим, бути захопленим тим, що ти робиш. Я все життя, не відволікаючись ні на що, от як тільки визначився з якимось напрямком, вже 24 роки буде в цьому сфокусований і 24/7 живу думками в цьому. Дивлюся, переосмислюю, розумію якийсь запит, бачу, придумую навіть часто якісь такі роботи буквально уві сні. Тобто я прям чекаю того моменту, коли є декілька там хвилин, коли ти вже не відволікаєшся на дзвінки, переписки там прочі, майже засинаєш, і ти думаєш про те, про що ти в фоні думав весь день, і дуже інтенсивно міркуєш, згадуючи якийсь об'єкт, думаєш, як же це вирішити. Тому це просто така захопленість, сфокусованість на цьому процесі. Скажіть, будь ласка, чи багато молодих людей, які також обирають шлях схожий на вас, намагаються вас знайти, відчути вашу енергетику та взяти якийсь досвід? Взяти ось те, що є у вас, а в них поки нема? Ну, я скажу, що я роблю кроки для того, щоб дійсно розповісти, надихнути цією професією. Час від часу проводжу якісь лекції в університетах наших, в архітектурному нашому університеті Дніпровському, у Києві. Є сучасний університет архітектурний, Харківська школа архітектури. І всередині команди я теж завжди, вже багато років, віддаю, скажімо, перевагу молоді. Ми беремо 99% людей в команду, це студенти ще з там третього, навіть четвертого максимум курсу, яким я розумію, що з ними легше поділитися, надихнути, що вони відкриті до нового. І мені подобається ділитися цим і бачити захоплені очі. З молоддю це легко. І для мене це ще один з мотиваторів відчувати, що моя робота
в найближче коло для мене це майже сім'я. Я на роботі взаємодію, бачусь значно більше, ніж з рідними. Ділитися з ними цінностями, надихати відношенням до роботи. Не тільки буквально професійним, але й ті цінності, які ми створюємо всередині команди. Тому я дуже люблю працювати і взаємодіяти з молоддю. Пане Микола, ви багато років займаєтесь тим, що робите світ красивішим, світ гарнішим, світ кращим. Ви займаєтесь тим, що робите міста більш захоплюючими, ніж вони були до того, як ви взялися за свої проєкти. Однак ми вже третій рік живемо в умовах великої масштабної війни, коли кожен день летять ворожі ракети, і ці міста вони просто знищують. Чого ви відчуваєте, коли бачите це? Звичайно, це дуже... Дуже такий досі жахливий, скажімо, момент. Я пам'ятаю, коли напередодні війни, коли це все вітало в повітрі, здається, це 16 лютого було вже, там трохи більше, ніж за тиждень до початку війни, був проголошений День єдності, коли по всій Україні українці виставляли прапори України. І вже коли це все вітало, як якийсь сплечаючий, мобілізуючий символ ми включили на трубах Дніпро Лайт Флауерс, труби, які продовжені на кілометри вгору променями. Ми включили жовто-блакитні промені, розфарбували труби за рахунок медіакрапок в кольори прапору. І як наш мер Борис Альбертович написав тоді з зображеннями цього, нехай бачать навіть з космосу, що тут Україна. Це був для мене, і ми знімали відео чудового Дніпра, де чудові панорами нових публічних просторів, бульварів, таке чудове місто, і я, де були от якраз кадри на цю в центрі міста на кілометри прапору України мотивуючого, наскільки це чудове місто, наскільки воно мирне, чудове, і не вірилося, що хтось це може чи хоче знищувати. Але нас чекали і великі випробування, які, на жаль, ще продовжуються. От. І коли почалася війна, такі був цей, скажімо, жах. Я пам'ятаю, як ми різко перемикнулися, і в перші ж дні вся наша команда, і фінансісти, і хтось перемикнулися на те, що ми світильники, які були на складі, там кабелі, перелаштовували парковки в освітлені міста, робили там якесь опалення для як бомбосховище, і далі. І коли там цей перший тільки тиждень пройшов, теж вирішив продекларувати в соцмережах, що ми залишаємося, що ми працюємо, і ми шукали, як робити, як транслювати, що ми залишаємося, хочемо і будемо в місті, з містом йти далі. І зараз, не дивлячись на, скажімо, цю всю ситуацію, от ми облаштували наш офіс дизель-генератором, старлінками для зв'язку, тому що ми працюємо постійно з усім світом. Ми навіть пробурили свердловину в офісі, щоб була вода на рахунок повних блекаутів. На, слава Богу, є підвал. Тому ми створюємо максимально такі сталі умови, щоб ми не спинялися. І я теж принципово прийняв рішення, може це емоційне рішення, але не думати про якийсь план Б, про якусь перелокацію команди. Ми хочемо теж транслювати, бути з містом, в місті, навіть маючи можливість, працюючи по всьому світу. Для нас це дуже важливо. Місто, яке нас навчило любити, яке виховало. Тобто бути з ним і транслювати, що ми тут і будемо з ним назавжди. Я знаю, що ви взяли участь у проєктах художнього музею «110 років». Нещодавно йому виповнилося інсталяція «Душа», про яку ми вже чули неодноразово за останні дні. Однак наживо ще не бачили, я бачив її лише на відео. Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт, як він виник, як ви долучилися до ось цього святкування художнього музею. В двох словах, це таке, як ніби північне сяйво, приливи органічні, як ніби каустика, це такі бліки світла заломленого чи в чистій воді, чи відбиття від них, чи ефекти в атмосфері світлові. Як ідея ця виникла, це буквально 3 тижні тому один з заступників керівника музею запросив в гості
щоб познайомитися з музеєм і нагадати, що є така поважна річниця, 110 років музею. Для мене велика така був сором, що я до цього ні разу не був в музеї. І це, коли я побачив цю колекцію, які є там, яка чудова там набірка робіт, рівно топового світового рівня, я був просто захоплений, мені було дуже соромно, що я, будучи дотичним до творчої, скажімо, рододіяльності, навіть не знав, що в нас такий потужний музей. Тому, по-перше, дуже вдячний, що музей встановлює контакти з якоюсь такою спільнотою міста, заохочує і пропонує якось долучатися. В мене одразу виникла ідея, розуміючи, що, напевно, на жаль, я не один такий, хто не пишається і не знає про наш музей. В мене виникла ідея буквально пролити світло на цей музей, звернути на нього увагу світлом, як таким вказівником, і зробити артову інсталяцію, яка є світловою проєкцією на величезний фасад музею. І ця робота «Душа», вона має таку алегорію, що, по-перше, це світло – це ніби як фарби, з яких митці створюють свої твори, а, по-друге, це ніби як думка. Тобто будь-яка творча робота спочатку живе в уяві, в думках митця, визріває, і потім вона переходить в фізичний вимір уже. І от ці переливи світла – світла як матерії, яка є якби дуальною і неосяжною, в той же час вона фізично присутня. Ці рухи, які не повторюються, це саме те, що символізує цей творчий процес. От. Це дуже видовищна робота, вона поєднує і технологічну частину, і артову. Ми для неї розробили спеціальний кастомний лазер, який це когерентний промінь. З спеціальним алгоритмом ми запрограмували рух цього лазеру, який не повторюється, він асиметричний, а регулярний. І для нього ми розробили кастомно дві скляні лінзи, вручну зроблені. Одна плоська, схвиляста, яка заломлює світло в різне розкладання спектру. І перед нею стає друга лінза на певній відстані, куля теж деформована зі скла. І ось комбінація нерегулярного руху проміння і двох цих лінз, вона створює абсолютно неповторні рухи, переливи світла по цьому фасаду. Це дуже захоплююче спостерігати, як щось таке природне, живе, як дійсно північне сяйво, або захід сонця, або водоспад. Тому запрошую всіх дніпрян подивитися. Вона живе на фасаді протягом наступних 3 тижнів до Ніч в музеї. І, звичайно, відвідувати, знайомитися з чудовою експозицією нашого художнього музею. Друзі, 100% ми повинні побачити це усі, тому що ви так захоплююче про це розповідаєте. Хочеться побачити просто зараз, але лише після програми. Пане Микола, ми розуміємо, що після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення, головна мрія кожного українця – це якнайшвидша перемога, це завершення бойових дій і повернення до мирного, умовно, безпечного життя. Однак, якою була ваша головна мрія до того, як розпочався увесь цей жах? Ви робите надзвичайні речі, у вас дуже масштабне мислення. Про що ви мріяли? Як ви мріяли завершити кар'єру? Завершити кар'єру я не мріяв, скажімо так. Я, скоріш, сфокусований на тім, щоб встигнути створити якнаймога більше. Коли мене запитують, про що ви мрієте підсвітити, це такий, чи зробити якусь роботу, яка у вас ціль. Для мене в якомусь сенсі близька східна філософія, коли не ціль важливіша, як у самураю, а шлях. Тому завжди самий улюблений проєкт – це поточний, яким ти живеш, і мені хочеться якнайдовше зберігати оцю сфокусованість в моменті і щиро розуміючи подячність для всіх, хто виховав мене, вчителів, місто, суспільство, зробити щось корисне на подяку і створити щось, що, як я розумію, може надихати людей. Тому якоїсь цілі немає. А під час війни, звичайно, як і всі українці, мрію і бажаю всім нам якнайскорішої перемоги. І я розумію, що як для України я вірю, що ці важкі випробування стануть теж певним закарбовуючим
закарбовуючим моментом, щоб ще більше цінувати те, що є, усвідомлення цінності наших. Тобто вже більшість українців розуміє, за що ми боремося, за ці моменти свободи, ментальної прагнення. Я думаю, що всі тепер ми більш усвідомлено будемо цінувати після перемоги, чим Україна дійсно унікальна в світі, і будемо цінувати це, як у нас один з наших головних, скажімо, девізів – це світло видно тільки поруч з тінню. Це в роботі, щоб оцінити світло, рядом повинна бути тінь. І якраз от в такі, скажімо, темні часи для України, які є зараз, на самі світлі, доброта, якісь високі людські якості, вони ще більш цінні і ще більш помітні. І нехай вони виховують уже майбутнє покоління і роблять з українців таких стійких, світлих, миролюбивих, але сильних людей. Пане Миколо, дуже дякую. Дуже дякуємо за те, що ви завітали, за ті слова, за ці думки, якими ви поділилися з нашими глядачами. Ну що ж, друзі, це був Микола Каблук, а на цьому ми будемо завершувати. Однак наступного тижня обов'язково повернемося. Дякую вам дуже.